Ще такий один момент, буквально скажу так, забіжу наперед і скажу то, що після зими обов'язково нам потрібно рослинку пристосовувати до весняного сонечка. Тобто сонце є опікаюче, ви знаєте це, і навіть якщо в лютому, в кінці, от, наприклад, січня, в лютому вже з'являється така більш сонячна погода, більше сонця на дворі, стараємося винести свої орхідейки ближче до вікна, стараємося поставити їх, наприклад, на підвіконні, не враховуючи того, що сонце вже є палюче через скло. Тобто скло утримує ультрафіолетові промені, але інфрачервоні, вони проникають скрізь скло і теж можуть бути опіки. Так що це теж треба враховувати. Найкраще тут, як я вже сказала, краще використовувати для освітлення лампи. Ну, ось наразі ми поговорили і про освітлення, і про температуру. І давайте перейдемо поступово до поливу. Тобто в зимовий період нам обов'язково потрібно зменшити полив наших орхідей. Є такі рослини, є такі, більшість фалінопсисів починають цвісти десь після Нового року. Десь січень, лютий – це якраз таке буйне цвітіння. Це більшість орхідей, вони видають свої цвітоноси. Зараз в цей період вони нарощують цвітоноси, ну і в січні вже будуть цвісти. Відповідно, заходячи в зиму, нам потрібно це врахувати. Тобто, якщо рослинка нарощує активно цвітонос, на ньому багато бутонів, нам потрібно дати їй вологу. І тут треба дуже уважно дивитися, бо взимку, коли, наприклад, влітку зайва волога може випаровуватися від того, що у нас є в кімнатах жарко, тепло, то взимку випаровується вода дуже повільно. І ми повинні слідкувати за тим, особливо ті орхідеї, які знаходяться в закритій системі, тобто ви знаєте, що таке закрита система, так? Це горшечок без дна, це скляні всякі різні колби, особливо скло, в кого є рослинки в склі. В мене, наприклад, дуже багато рослин в скляних бокалах, в вазах. Ось, треба слідкувати, щоб на дні не було води. Тобто ми подаємо рослинці буквально крапельно, ми даємо дуже трошечки водички, хай буде раз в тиждень там чи раз на 10 днів, але ми додаємо, от в мене трубочки вставлені в кожному горшечку, і я буквально в цю трубочку шприцом наливаю 10-15 міліграм водички для того, щоб рослинка таки отримувала якусь частинку вологи, але щоб не була перезволожена, тому що ця зайва волога в горщику, перезволожений ґрунт веде до захворювань знов-таки. І через неправильні поливи можемо створити рослинні проблеми. Ми можемо викликати грибкові захворювання, всякі різні інфекції. Ось. Тепер знов-таки треба врахувати, що є дуже багато різних видів рослин, видів орхідей, які потребують, одні потребують дуже трошечки води, а деякі потребують досить таки багато, і нам треба це враховувати також. Тобто ми повинні, заходячи в зиму, пересортувати орхідеї і поставити на перший план, щоб вони були у вас перед очима, на полицях, на стелажах. Ті рослинки, які потребують більше вологи, повинні бути на першому плані. Ось, тому що є, наприклад, орхідеї, зараз я пригадаю, скажу вам, той самий Сого Поні, наприклад, так, або Сого Лауренс. От всі орхідеї групи Сого. Вони дуже полюбляють, щоб був вологий ґрунт. Тепер є, наприклад, пафіопеділуми. Вони теж люблять, щоб було волого, але не мокро. І в зимовий період треба бути дуже обережними, тому що в них корінці знаходяться глибоко в горшку, тобто майже біля самого дна. І там якраз накопичуються, вони складаються такими кружечками в горщику по колу горшка. Якраз по дну горшка вони вистеляються. І таким чином, щоб вони не були переохолоджені, бо вони дуже швидко загнивають. Ще знову-таки вернуся до того, що якщо ми занадто поливаємо рослину, як ми можемо побачити? По-перше, перезволожений ґрунт в ґрунті, це така іспарина на горщиках. Мокрий ґрунт постійно вказують на наявність подур. Це такі, ви знаєте, що це воно і шкідник, і не шкідник. Воно фактично робить оці маленькі такі жучки, які в нас є в ґрунті, вони роблять і корисну роботу, але разом з тим, коли їх є забагато, то личинки цих подур можуть під'їдати корінці.
тобто псувати наш веломен в орхідеях, і відповідно потім викликається гниїння. Так що це теж треба обов'язково треба враховувати. На що хотіла ще звернути вашу увагу, якщо ви купуєте рослини, наприклад, азіатські, вони є в мохові, то таку рослинку бажано з горшечка на зимовий період вийняти, для чого, щоб швидше просихав мох. Але помістити його, наприклад, в горщик більшого розміру, можна бути навіть кашпо, може бути ваза, може бути скляний якийсь гарний бокал, на дно туди обов'язково покласти дренаж. Дренаж може бути любий, може бути піноскло, може бути керамзит, може бути камінці річні, можуть бути якісь ракушки ці морські, можуть бути навіть той самий пінопласт, можуть бути якісь... якісь прикраси, маю на увазі, якісь бусини, от типу того, можна скласти на дно і зробити таким чином дренаж. На цей дренаж ми кладемо наш горшечок, не горшечок, а вже виймаємо з пластикового горщика. І це якщо в мохові рослинка, так, я маю на увазі, тому що ми знаємо, що ми виймаємо моховий комочок тримається цілий. Це не так, як ми в ґрунті, наприклад, в корі, кора розсипається, відповідно, ми не можемо виймати. Якщо є в мохові, обов'язково треба таку рослинку вийняти і покласти на цей дренаж. Таким чином ми зможемо запобігти рослину від перезволоження і переохолодження кореневої системи. Тепер давайте перейдемо до того, що є грибкові захворювання, які теж виникають внаслідок неправильного утримання. Тобто неправильний догляд, неправильна температура, неправильний полив, освітлення – все це призводить до грибкових захворювань. Нам потрібно оглянути обережно і акуратно оглянути листові пластини наших рослин. Якщо ми побачили якусь грибницю, а я вам показувала її, це такі світлі плями, горбики, можуть бути такі навіть пошкодження листової пластинки, можуть бути тріщини на листках. До речі, тріщини утворюються, коли ми рослину, наприклад, утримували на півсухому стані, а потім дали їй забагато води, листова пластинка тріскає. Дуже часто тріскають листові пластини від того самого грибкового захворювання. Ось грибниця розполагається, може бути грибниця як і на листових пластинах, так вона може бути і на самій шийці. Вона може бути на коріннях. Нам потрібно уважно подивитися, оглянути кожну рослинку. І якщо ми це побачили, тобто ми знайшли отакі горбики, підсушені місця, якісь сухі плями, які просякають буквально з верхньої частинки на нижню, тобто листок наскрізь, так якби хтось її взяв і притиснув, така от крапочки такі, кружечки, такі можуть бути плями на листках сухі, вони не ростуть, вони не, скажімо так, не збільшуються в розмірах, і вони не пересуваються на інші листя, тобто не заражається інше листя, то такий грибок треба лікувати. Нам потрібно відразу підібрати фунгіцид, правильний причому фунгіцид. Як правило, на дуже багато видів грибкових захворювань діє дуже добре топаз. Я вам про нього говорила, це хімічний препарат. Ось, ще проти грибка дуже активно діє часникова настойка. Тобто можна взяти залежно від ємкості. Я беру маленьку таку, у мене є на 20 мг, така маленька баночка з кришечкою. Я туди кришу дрібно або через чеснокодавку продавлюю часник. Набиваю повну баночку, заливаю горілкою або спиртом і, відповідно, потім використовую оці спиртовий настій для лікування грибкових захворювань. Якщо треба врахувати, якщо ми настоюємо часник горілкою, то ви знаєте, що горілка має всього-таки 40% спирту. Ось, відповідно, нам я додаю на літру води, я додаю 10 мг цього настою. На літру води 10 мг. Якщо ж я використовую спирт, я даю на літру води 5 крапель. Це 2 мг, напевно, вийде всього-навсього. Так ось, цим настоєм теж добре розчиняти її в водичці. І, як я вже сказала, дається пропорція настою чесникового на літру води. І тоді цим настоєм проливається ґрунт. Тобто, так, щоб корінчики могли набрати того препарату.
Так ось, грибок боїться цієї настойки, це точно, я це знаю, я це на своєму власному досвіді використала, використовую завжди. Та сама толстянка, як я вже вам розповідала, це грушове дерево і каланхоє, він теж працює по грибках. Правда, не всі види, але по багатьох грибках воно працює. Тепер дивіться, як я вже сказала, треба обробити фунгіцидом. Можна навіть взяти той самий Максим Дачник, обмухнути буквально пензлик, обмухнути там в крапельку цього Максима, і тоді взяти, розчинити оцей розчин, зробити такий світло-червоний, світло-рожевий, щоб він був, водичку, літр води. І от коли ви сполоскаєте цей пензлик, вам якраз вийде отака вода, яка повинна бути для протигрибкових захворювань. Це теж фунгіцид. Ви знаєте, що Максим Дачник дуже добре підсушує такі всякі ранки, всякі різні оці грибниці. До речі, топаз. І я би рекомендувала в горщики. От, наприклад, коли ви заходите в зиму, це треба було ще зробити в вересні. Ну, можливо, на слідуючий рік вам це дасть, ці мої рекомендації вам дадуть таку підказку. Треба покласти по таблеточці. Можна гамаїр використати, можна використати алірін. І тоді в ґрунті у вас буде розвиватися така правильна мікрофлора, тобто там будуть правильні грибки, які будуть давати вам такий позитивний результат. Тому що ці гриби правильні, тобто вони називаються корисні гриби, вони пожирають патогенні гриби. Ось. Тобто, навпаки, буде дуже хороша така, всередині горшечка буде розвиватися така мікрофлора, яка буде допомагати і корінчикам, і взагалі буде укріплювати імунну систему наших орхідей. Які в нас є ще поради, рекомендації я би дала на рахунок грибкових. Якщо ви побачили, що у вас грибниця досить, наприклад, на одній листовій пластині є дві-три, і цей такий така ділянка грибниці досить велика, то я би рекомендувала навіть її обрізати. Але не обрізайте навскіз, так як от щоб змінити форму листочка. Старайтеся обрізати її так, щоб вам було приємно на око. Тобто я обрізаю завжди по формі листочка. Залежно в якому місці, деколи навіть видаляється повністю листок, щоб запобігти розпосюдженню, поширенню оцього грибкового захворювання по всій рослині. Всі зрізи я обробляю, як я вже сказала, я обов'язково потрібно чимось або корицею, або можна перекисом водню, можна зеленкою, розчином зеленки, просто кінчик листочка обрізати, цей зріз обробити, щоб воно підсохло. Що знов-таки, дивіться, від перепаду різких температур, якщо рослинка переїжджає з місця на місце і її утримується в подвійному горшечку, на якому є постійно внизу вода, від кардинальних змін умов вирощування, наприклад, вас перебувала ви продали рослинку, будемо так говорити. Ви продали рослину, рослина переїхала в інший будинок до іншого хазяїна, а в хазяїна зовсім відмінні умови утримання, ніж у вас. У вас в квартирі було більш сухіше, у вас вологість була 40-50%, у вас температура в домі була 20-24 градуси, а рослинка переїхала в умови, де є 80 градусів вологість, і температура може бути 18 або 15 градусів. Рослина потрапляє в інше умовне середовище, і відповідно в неї стрес. Від стресу у рослин виникають різні вірусні інфекції. Тобто вони не виникають, вони пробуджуються. Вони можуть бути десь глибоко сидіти в рослині. І коли ви мали достатні умови, які підходили цій рослині, а рослина переїхала в інші умови, відповідно стається стрес, і оцей вірус прокидається. Тобто це вірусна, скажімо так, є вірусні інфекції, вірусні хвороби, і це дуже небезпечно, тому що вірус практично в рослин не лікується. Якщо вірус є в рослині, таку рослину знищують, і навіть я знаю, що є такі випадки, коли був знищений цілий сорт орхідей. Тобто є така катлея, була, вона називалася Firefox, якщо ви пам'ятаєте, вона дуже гарна, дуже ефектна, дуже. Так ось, здорових рослин не залишилося.
Просто вона вся була поражена вірусом, і її фактично всі ферми знищили. Тому що передавалася навіть через насіння, вірус, який був вже в цій рослині, передавався на потомство, ну, я маю на увазі, на нові рослини. Тому фермери вирішили знищити цей сорт, і, можливо, десь в майбутньому буде виведено щось подібне або щось таке, щоб замінити. Так ось. Як я вже сказала, вірус практично не лікується в рослини. Він може бути досить довго, він може бути, рослина може з ним існувати, але треба взяти до уваги, що він переноситься, він передається іншим рослинам. Ви не можете одну рослину ізолювати, наприклад, від інших. Ну, це я не знаю, хіба що при такому дуже великому бажанні хотілося б тримати рослину з вірусом, тому що вам потім прийдеться і переодягатися, і мити руки постійно, коли ви тільки торкалися цієї рослинки. Ризик, це великий, такий ризик, великий перенесення віруса вами ж самими, тобто руками, за одягом, за тими засобами, наприклад, ліка, чи ми маємо шприци, якими поливаємо, наприклад, рослинку. Це все треба враховувати. Це все треба спиртувати, це треба все дезінфікувати, але після одної рослини нам просто не захочеться це все робити, щоб потім до інших рослин приходити і займатися з ними. Далі, вірусні інфекції також відроджуються, коли є сильна зміна вологості повітря. Знов таки, бачите, як я сказала, ви продали рослинку або навпаки, ви її купили, і у вас в домі відмінні зовсім інші умови утримання, ніж в попередньому місці вони були, наприклад, з тих самих ферм або з тих самих магазинів, і ваші умови утримання кардинально відрізняються від тих, які були попередні, може теж виникнути таке от захворювання. Ви знаєте, що воно, вірусні захворювання ми можемо побачити відразу, тобто воно проявляється на листі такими плямами. Я не буду зараз вам, я постараюся знайти фотографії, вкласти, щоб ви могли реально побачити, як виглядає вірусне захворювання, тому що є різні ці гнилі всякі, які проявляються на листових пластинах подібними плямами, але це зовсім інакше. Вірус, його видно неозброєним оком, і, скажімо так, він відрізняється зовсім наглядно, ми можемо зрозуміти, що це вірусна хвороба. Так, що ще? Корінці. Будемо говорити про корінці, про хвороби коріння. І тут, як правило, є пошкодження веломена. Це тріснуті корінчики, які ми при пересадці в нас утворюються тріщинки, мікротріщинки. Всі тріщинки потрапляє інфекція, відповідно починається гниїння коріння, і рослинка втрачає такий засіб харчування, тобто рослина, втрачаючи коріння, не має чим всмоктувати вологу і поживні речовини, відповідно, починається втрачатися тургор, листя робиться в'яле, робиться м'яке, і така рослинка може бути навіть на стані загибелі. Відповідно, ми повинні за цим слідкувати. Слідкувати за тим, щоб не було знов-таки перезволоження. Якщо ми з вами пересаджували рослинку, треба врахувати, що могли утворитися мікротріщини, і таку рослину не поливається 3-4 або більше днів. Я би рекомендувала, якщо ви рослину пересаджуєте і повністю звільняєте від ґрунту, омиваєте корені, залишити таку рослинку хоча б на добу, щоб корінчики підсохли, щоб підсохли ті ранки. Дехто використовує зеленку, наприклад, обрізає коріння, ті гнилі такі кінчики, які утворилися вже, підчищає, і потім обрізають ножицями чи секатором, і потім обробляють зеленкою корінчики. Я би це не рекомендувала робити. Я знімаю веломен, даю підсушитися корінчикам і тільки тоді саджу в ґрунт. Тобто я не обробляю коріння нічим. Можна обмокнути, наприклад, в той самий корневин, можна обмокнути кінчики цих корінчиків, які ви обрізали. Ну, або в крайньому випадку можна в корицю. Можна обробити товченим вугіллям. Ви знаєте, що дерев'яне вугілля, воно дуже корисне. От його міленько потовкти, можна молоточком. У мене такий є маленький молоточок, яким я розбиваю буквально в порошок кусочок вугілля і таким чином обмокую кінчики оці, що я обрізала,
Я ніколи не обрізаю, скажу зразу, тому що краще хай буде. Ну, ось я сказала вам так, як я користуюся, як я це роблю. Відповідно, ви будете підбирати свої способи, як вам зручно, як вам підходить. Ще один такий є вид захворювання, як усихання коренів. Усихання коріння може бути теж з різних причин. Тут можуть бути як шкідники, так і різні травми коріння, тобто пошкодження корінчиків під час пересадок. Коли ми виймаємо старий ґрунт, обов'язково є оці мікротріщинки. Так само, як і шкідники пошкоджують коріння, вони всмоктують, наприклад, проколюють сам веломен, туди потрапляє бактерії, оці патогенні гриби, і, відповідно, викликають всякі різні такі захворювання, від гниїння до усихання коренів. Відповідно, нам потрібно, якщо ми бачимо, що є усихання коренів, не потрібно, я, наприклад, не знімаю такий веломен, тому що це натуральна органіка в ґрунті. Тобто рослинка, використовуючи ці корінчики, використовуючи оці відмерлі частинки веломену для свого харчування. І це, наприклад, навіть дуже добре. Я не знімаю веломен з рослин, залишаю його так, як він є, і потім рослинка собі його використовує. Ну, ось такі от фактично рекомендації я сьогодні вам давала. Хотіла тільки звернути вашу увагу, що коренева система в наших орхідеях – це сама важлива частина орхідеї. Тобто нам потрібно надавати більше уваги кореневій системі, ніж, я би сказала, квітоносам або листовим пластинам. Звичайно, здорові, гарні, міцні листові пластини говорять про те, що і з корінням рослинки все в порядку. Ну, якщо ми маємо гарну кореневу систему і маємо гарне листя, відповідно, буде потім і цвітіння. Ну, ось, в принципі, бачите на ваших екранах сьогодні ті самі рослинки, що я купила їх декілька днів тому. Одна оця маленька рослинка, ось, мені сказали, що звати її тулкан. Ну, ось вона тут в мене, бачите, така от. Оця мультифлорочка, вона в мене вже тиждень, більше 10 днів вона в мене, так? Ось, відповідно, в неї все добре, прийшлося мені тільки її трошечки витріхнути з того ґрунту, що в неї був. Я додала їй буквально на дно дренаж керамзит, для того, щоб корінчики легше було їм більше, чим дихати. Тому що там тільки одна дірочка, як я вам показувала, так, одна дірочка в горшечку, і було занадто волого. І я витягнула його з горшка, легенько, до речі, вона дуже легко вийшла з горшечка, і дала їй зараз покращення. Тобто я додала їй трошки дренаж, і зараз їй вже буде легше. Ну ось, в принципі, така от картина. Будемо чекати. Бачите, пелюстка так і висихає вона. Вона так і не відкрилася, вона тут зломана. Ну, це травма, то не страшно. Ось, ну, що після, скажімо так, після покупок в магазинах завжди є якийсь або листочок тріснутий, або поломаний, або пелюстки десь загнуті, або відсихають бутончики. Тут наразі, зараз з бутонами все в порядку. Я хотіла вам показати такі ці бутони, що були, бачите, ось тут. Ось цей бутон, він такий відсох, я його зняла, бачите, але два ще нарощуються. І в цьому цвітоносі теж, бачите, ось, оцей бутончик, що був, напевно, погано видно, ось він був тут, бачите, він теж відсох, так як я й казала, що він відсохне. Тут у нас, слава Богу, всі бутончики в порядку, тут у нас все добре, бачите, тут немає такого пошкодження. Ну і в цій рослинці теж будемо розпускати далі бутончики. Ось у нас є тут таке гарне нарощення. Тут так само є, бачите, ось ще одна гілочка. І будемо чекати, поки вони розпустяться. І ви знаєте, я думала, що це фабрика, це не фабрика. Хоча листочки в нас є плямисті. Це не фабрика. Ось мені написала моя підписчиця, що це тулкан. І вона не має запаху. Я пробувала вранці, я її пробувала до неї підібратися і в обід, і ввечері, і в сонячну погоду. В неї немає запаху. Ну ось і все. На сьогодні, я думаю, що я вам розповіла такі
маленькі підготування до зими, такі рекомендації стосовно поливу, стосовно температурного режиму для орхідей в зимовий період. І я думаю, що вам буде мої поради вам дадуть таку маленьку допомогу. Ну все, всім дякую і до нової зустрічі. Пока!